20 тисяч гривень дітям Херсонського обласного притулку подарував відомий співак Олександр Кривошапко. Та ці гроші він дістав не з власної кишені, а в результаті нелегкої перемоги в програмі двійників шоу «Must Go On», що на новому каналі. Суму 20 тисяч гривень Олександр Кривошапко передав у Херсонський обласний благодійний фонд «Захист», щоб дати їм можливість довести до кінця програму під гаслом «Гостинний дім, а не убоге пристанище», яку вони розпочали на початку року. То, що новий канал співпрацює з Українською біржею благотворительності, а іменно це партнерство дало можливість благотворительному компоненту в програмі, це замечательно. Наш фонд, фонд «Захист», є оператором донорської допомоги Украинской биржи благотворительности. И мы видим, что это на сегодняшний день единственный механизм прозрачной благотворительности. За программой «Гостинний дім, а не убоге пристанище» дітей Херсонського притулку планують нарешті гідно одягнути. Мы каждый месяц туда передаем несколько мешков одежды, потому что это временное пристанище. Ребенка одели, его ж не разденут, когда он выйдет туда. Да? То есть он уходит в этой одежде, опять необходима одежда. Голова фонду поділилася, що вони планують створити для дітей притулку не сумну стандартну форму, а унікальну колекцію одягу. Це не форма. Хочеться, щоб це була симпатична одежда, яка б зробила і веселіше життя цих дітей, і більш комфортним їх перебування, щоб вони відчували себе достойно. Та колекція, яку ми створимо, це іміджова колекція буде. Да? Тому що вона з якимись логотипами, з сердечками. І діти попадають туди, одягнені в однакову одежду, вже відчувають себе, вони рівні. Благодійна програма передбачає також приобретение препарата от педикулеза, на приобретение средств личной гигиены. И детки будут не только одеты, но вот мы им делаем еще и такой подарок. Сума, яку пожертвував Олександр Кривошапко, стала вирішальною для програми фонду, бо через недовіру чи небажання наших громадян до благодійної діяльності фінансування завжди не вистачало. Денег не хватало, і то, що новий канал и Александр Кривошапко пожертвовали и закрыли необходимую сумму, это было замечательно. 20 тысяч, которые пожертвовал Александр Кривошапко, это не начало и не завершение проекта. Проект только начинается, потому что более полгода на бирже благотворительности мы собирали пожертвования. И всего нужно 35 тысяч на реализацию этого проекта. До Кривошапка мы собрали более 15 тысяч гривен. И я хочу сказать спасибо огромное всем херсонцам, которые по мере своей возможности давали онлайн-пожертвования на деток нашего приюта. Лариса Польська також відкрила нам таємницю. Цього тижня на дітей притулку чекатиме іще один великий сюрприз, який подарує хлопчикам та дівчатам незабутні враження. Сегодня был звонок из нового канала, и в четверг группа нового канала, программа «Репортер» приезжает в наш приют показать, что это за дети, как они сейчас выглядят, поговорить с ними, посмотреть на них. И в группе приезжает Александр Кривошапко. Он хочет увидеть этих деток, он хочет сказать им добрые и теплые слова, может быть, даже и спеть. Знімальна група нашого телеканалу, в свою чергу, обіцяє глядачам, що вони обов'язково побачать продовження цієї історії. Зара Асатрян, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».